Хворих побільшало. Через святкові застілля у ревматологічних відділеннях лікарень зросла кількість пацієнтів із діагнозом подагричний артрит. Медики закликають людей до обережності і просять не ігнорувати перші симптоми хвороби. Що саме повинно вас насторожити, розкаже наша Ольга Нестерук. Доброго дня, пане Василь. Як ви себе почуваєте? Прекрасно. Добре. Зараз у хлопчики, які турбують? Все добре, йде на покращення. Це пан Василь. На лікарняне ліжко з діагнозом подагра чоловік потрапив 2 дні тому. Загострилась хвороба після святкових застіль. Я повинен бути на дієті, я дієту порушив, то опухи були, руки спухли, коліна, ножа, все йде нормально. Якщо дотримуватися дієти, то нічого, ну, якщо ігнорував, то починають, ну, суглоби пухнути, опухи суглоби, і біль, страшна біль. Перші симптоми хвороби розпізнати неважко. Зазвичай недуга дається в знаки вночі або ж під ранок. Починає червоніти, набрякати і сильно боліти перший палець стопи. А пацієнти такі лякаються, ну, серед ночі стараються там брати якісь нестероїдні протизапальні, але зазвичай не дуже розуміють, що з ними робиться, і в першу чергу зазвичай звертаються до сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар правильно зорієнтується, якщо це дійсно класичний був такий напад артриту, він одразу скеровує до ревматолога. Такі приступи у людей найчастіше, як і у випадку пана Василя, трапляються після гучних застіль. Адже дієта при цій хворобі обов'язкова. Це і після вживання надмірної кількості алкоголю, жирних страв, м'ясних страв, морепродуктів, та, ну, таких солодких напоїв газованих. Ну, тобто такої їжі, скажімо, яка є більше багата такими тваринними, пуриновими основами. Подагра – недуга підступна, тому якщо на хворобу вчасно не звернути увагу, а в деяких випадках люди не відчувають симптомів, то це лише ускладнює лікування. Подагра – то є хронічне захворювання метаболічного генезу, яке супроводжується скопиченням в організмі кристалів сечової кислоти. Ці кристали в подальшому призводять до ниркової недостатності. І в подальшому ми вже будемо лікувати виключно, ну, не тільки фактично сам синдром гіперурокемії чи подагри, а наркову недостатність. Зазвичай супроводжується гіперурокемічний синдром і подагра іншими метаболічними розладами. Наразі подагра помолодшала. Якщо раніше ця хвороба була виключно у чоловіків після 50, то зараз хворіють 30-35-річні. Страждають від симптомів і жінки. Такі зміни лікарі пов'язують з темпом життя людей у 21 столітті.